Мінцифри наразі допомагає виправити усі помилки і неточності у попередніх заявках, що збільшує шанси кожної громади на отримання інтернет-субвенції. Якщо подасте попередню заявку, після ухвалення постанови і офіційного старту компанії отримуєте повідомлення на імейл. І вам залишиться лише продублювати раніше подану інформацію. А якщо ви будете чекати офіційного старту, вам необхідно буде подати успішну заявку за 10 робочих днів, що, на мою думку, вряд чи вийде. Хочу також наголосити, що Мінцифра знає реальну вартість послуги щодо підключення і те, що в різних регіонах вона може бути різною. Але про всяк випадок головам громад все ж таки раджу не накручувати такі суми. Адже завдяки заявки, які будуть за хмарними сумами, вони будуть безпосередньо відхилені. Адже в рамках інтернет-субвенції метою Мінцифри є забезпечити можливість користуватися якісним життєсним доступом до інтернету, якомога більше кількості людей, а не витрачати кошти. Держава у 2021 році профінансує підключення виключно до оптичних мереж, які будуть використовувати сучасні швидкісні безпровідні надійні технології. І виключно в тих населених пунктах, де відсутній хоча б один із оптичних провайдерів. Тож, якщо у селі є мобільний інтернет, Wi-Fi або якась мідна технологія, наприклад, по телефонній лінії, ваша громада все ще може сподіватися на державну допомогу, і ваша громада повинна подавати заявки на державну інтернет-субвенцію.